Люструвати чиновників мерії вирішили активісти. Щоправда, без кидання у сміттєві баки. Це вже другий їхній похід минулого тижня. Вони побували в обласній адміністрації, в обласній раді та прокуратурі. Їхнім очільникам вручили люстраційні декларації. Сьогодні у нас черговий люстраційний чистий четвер. Народна самооборона Вінницького району вручає чергові люстраційні декларації. Ми хочемо визначити майновий стан працівників, керівників Вінницької мерії на сьогоднішній момент, до моменту початку відчуження земель територіальних громад Вінницького району. Три чоловіка і кореспондент. Виконуючого обов'язки міського голови Сергія Маргунова активісти в мерії не застали. Він з самого ранку разом з журналістами на об'їзді інспектує готовність до зими міських лікарень. Натомість люстраторів прийняв його заступник Володимир Слашинський. Пожалуйста, мальчики, дівчатки, будь ласка, проходіть. Вас ждуть. Добрий ранок. Добрий ранок. Ми тут у вас не з приводу люстрації, а з приводу обговорення закону про очищення влади. Я вважаю, що обговорювати закон про очищення влади без участі тих самих об'єктів, які саме підпадають під так звану люстрацію, то є недоречно. Тому ми до вас зайшли в гості для того, щоб ми надали вам інформацію, щоб ви її вивчили, висловили свої зауваження. Щоправда, окрім намірів поговорити, ініціативна група прихопила з собою, так би мовити, люстраційну декларацію. Серед її пунктів – інформація про всіх членів родини службовця. Яким чином персональні дані будуть використані, а головне – захищені, активісти відповіді не дали. Скажіть, будь ласка, хто ви така, щоб вручати люстраційні декларації? Я не написала, що я буду вас люструвати. Хвилиночку. Ви що сказали? Вручати. Вручати. Значить, а що, не можу тому вручити? Тому будьте вам добрі, зачекайте, коли вручити? Президент підпише закон, і будьте добрі, допоможіть забезпечити його реалізацію. На прохання представитись, один з візитерів назвався Вовком. Мовляв, псевдонім йому присвоїла самооборона, аби захистити. Однак виявилось, заступником мера вони давні знайомі. Більше того, у Володимира Слашинського знайшовся відеозапис, з якого можна зробити висновок. Самооборонівець люструвати приходить не вперше. З власником салону «Рено» йому домовитись не вдалося. Але ви закажете, просто до журналу прийшла жалоба, і ви чому взяли? Від кого прийшла жалоба? Ми що, стали в депресії живемо, що нас анонімки може приходити? Ми можемо там людей давати закривати в тюрми, тому що анонімці. Для чого було готуватися, показувати це відео, все? Мирно домовитись сторонам не вдалося. Верх взяли емоції. Казали своє справжнє обличчя. Я показала, і таких, як ви, треба не точно люструвати, а стріляти. Все, дякуємо за увагу. Сподіваємося на порозуміння. Це ж неконструктивно себе веде. Вручаю копії підложили. З чим активісти прийшли, з тим і пішли. Навіть люстраційні декларації забрали. Документи мої віддайте. Мої документи віддайте всі. А це не ваші. Ні, там ще документи. Там вже ваших документів більше немає. Це ваші, ось ваші. А що ви не хочете вирушити з цими документами? Від люстраційного закону, зазначають в мерії, ніхто ховатись не збирається. Після того, як його підпише президент, стане зрозуміло, хто і у який спосіб на цілковито законних підставах займатиметься очищенням влади. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».